Вітаю, друзі, глядачі, люди доброї волі. Ще один ривок. Контрольний такий. Перевіримо. Викручу я гвинт трішечки назад. Перевіримо, скільки пального буде брати. Моя коса, мототример. Трава така ж сама, як і попередня ся ця латочка. І кількість її начебто така ж сама, але трішечки перевіримо, можливо, трішечки менше. 400 мл в мене зараз знаходиться в бачку. І на всяк випадок взяв я ще пів літри суміші. Вистачить, не вистачить. Можливо, там не до кінця буду косити. Спробуємо. Трава такої ж самої якості, як і попередня. Не ахти, але косить будемо. Зима, я так гадаю, підбирав все. Власне кажучи, давайте до роботи. До речі, погодка така, у нас в обід був дощик. Я думаю, що вночі ще пройде дощик. Ну, на свіжо скошену траву це практично не впливає. Ну, а далі вже ж будемо сушити так, щоб вона не згнила. До речі, 15:43 зараз. Подивимося, скільки часу іде цей раз. Заводиться мотокоса зовсім в другому режимі, тобто все навпаки. Що там в неї вже не так пройшло. Пока пробуємо в тому стані, в якому вона була. Набирає обертів. А причина, хто його знав, в чому.
Крышечки можно было и за чайной почистить. Но проблемка осика. Нажимаю ручку, а тут у нас тросик не тянет. Это означает, что тут начебто все нормально, а всередині в ручці якісь проблеми. Тобто вона не тягає тросик. А тросик не тяне, нічого не вийде. Або ж десь порвався, розтягнувся тросик, мало ймовірно, а скорше за все ця ручка вийшла з ладу. Так, забираю я назад. А ці всі причандалі. І попробуємо помити. Можна було і фільтр, теж вже пора. Так. Ну, якщо вийде до касети, тоді вже будемо мити. А якщо ні, то 100% доведеться їхати додому і це все ремонтувати. Річ в тому, що останній раз я касив день чи два назад. Невеличкий. Ага, вже й ключик негодний. Буде думати, що дотиснуло. Хоча не зовсім. Так, а як же у нас так, кришечку я не поставив, а ви мовчите. Тут же ще сіде така кришечка. Це для того, щоб поролончик стояв між двох. Ай. Так чи не так? Так, да. О, так. Щоб поролончик стояв між двох стінок, і тоді виходить, що він смокче винятково через себе повітря і робить суміш, яка потрібна для роботи двигуна. Да. Ай-яй-яй-яй-яй-яй. Не знаю, мусить не відкрутитися. Що у нас тут? Зараз подивимось. Заодно подивимося, наскільки у нас якісний інструмент. Так, тут розкручується. Що, звичайно, погубиться, то вже нічого не собереш. До речі, ручка вже розламалася. Оце ізоляційна стрічка. Вирвала посадку гайки. Тут в трьох місцях гайки немає, внизу гайка є. І вона спеціально там зроблена. Посадка під гайку, гостечка. Вона спеціально там зроблена для того, щоб ручка ламалася. Це такий маркетинговий хід. Виходить.
еще и вырвала ручку, разломала. Чини. Вискочила із свого посадкового місця кінець тросика. Гвоздичка, ця штучка, так як ручка розсипалась. Де ж вона? Вона вискочила, бач, і попала ось сюди. Зараз будемо на місце ставити. Відповідно, тросик розтягнувся, поповнено своє місце, не фіксувалось, не натягувався. Ну і, власне кажучи, роботи ніякої немає. А вирвалася ось ця осяєчка. Не зрозуміло із цієї штучки, де вона повинна стояти. Во. Все, стало на місце.
Люба маломальська техніка повинна мати біля себе достатній набор інструментів для того, щоб можна було її чи його машину там хоч якось відремонтувати і доїхати до СТУ. Або ж повністю відремонтувати і потім насолоджуватись їздою. Зараз подивимося, працює чи ні. Будемо сподіватися, що працює. Так. Да, все. Дощик находить, скорше буде. Все, фіксується ручка, перекриваємо, можна трішечки підкачнути, небагато, тому що тут, в принципі, суміш качається сама. І...
така сама латочка, 9 шириною і 8 у довжину, 7 соток. Трава трішечки гірша, ніж тут. Тут попадалося більше перею, різнотрав'я, а там одна тільки. Ну нічого. Після того, коли ручку зробив, коса почала працювати на всі свої 2,4 кВт, начебто так. Тобто на всю потужність. А виявляється, останнє, що я косив, скільки там соток, може 5. Ну так, бурянці позбивав, не така висока трава. Ручку доводилося давити аж до самого кінця, для того, щоб був повний газ. А зараз я максимум це до половини на повні оберти. Так що трішечки була полома. Я вже думав, що їй взагалі кирдик, а вона виявилася, що ще буде працювати. Погодка міняється, дивіться. Трішечки марно, ну дощу немає, можливо його й не буде, можливо ще появиться, побачимо.
всередині пирій чи кастрет, щось таке. Дивіться, 9 метрів шириною, 4 покоса. Тобто ширина захвата при ходьбі теж впливає і на розхід пального, і на час виконання роботи. Ну, якість тут більш-менш така нормальна, хоча понизу я не беру. Там дуже суха земля, кажу суха земля, трава отава не однорічна. Відповідно, для того, щоб її не підняти, я її не зрізаю. І так як у нас покоси досить таки потужні, відповідно, для кращого просихання, ніби на подушечці такій, не на ґрунті будь краще, а досихати в підвішеному стані, швидше досохне. Таку саму латочку викосив. Так. От тут покос ще не пройшов. Так, і по годиннику зараз глянемо. Що у нас там показує?
сюда не приблизишь, ладно. Пришли. Значит, дивіться. Сам звучу. Ну, грам 50 залишилось, так? Це раз. Давай зразу я сюди. Друге, те, що брав я пів літра, теж я і не виливав. Тобто 400 мл десь пішло. Може воно і того разу скільки пішло. Просто тоді 17-10, так? Годину. Цей раз я менше косив, а за рахунок чого? Приблизно десь отак. Тобто на 700 йде 400 мл. Ну, будемо брати 500. І десь година, годину 15. Тобто десь отак. Це на цьому такі основні моменти заготовки сіна закінчуються. Можливо, десь іще косну подивлюсь, можливо, сіно просяде, так ще викошу, щоб уже перестрахуватися. Ну і по косі ручки, до речі, пару раз опускалися вниз. То знову ж таки відкрутив, на місце поставив, затиснув. Ну це не робота, вони повинні бути міцно зафіксовані. Хоч і кажуть хлопці, що треба туди підкласти наждачний папір. Можливо і так, але хай я пізніше їх розкручу. Покажу вам, у мене там десь один відеоролик є, коли я припасовував. Ну і тут зніму, покажу, чому воно нічого не дасть. Можливо, в людей... Ну, в тих власників, які кажуть, що наждачний папір підкласти. Друга конструкція всередині, тут ребра жорсткості, по ним продавлюються канавки, протираються і ручки крутяться, вони не фіксуються накріпко. Із-за цього досить таки незручно. Косиш завжди траву і думаєш, що сильно не натискай, тому що можуть ручки опуститися вниз. З другої сторони, можливо, це й добре, що страхуєш себе, бо можна було ручки поодламувати. Я в старій мотокосі, в першій своїй, коли кукурудзу косив, одну сторону виламалася. Ну, на той момент це були перші мотокоси, якість у них була геть ніяка, можливо, за цього. Ну, наскільки я бачу по матеріалу, то матеріал досить такий міцний, я так гадаю, що мені його вистачить надовго. Звичайно, як нікуди в пеньок якийсь чи в бугор не впру диск. А так, в принципі, нормально. Власне кажучи, це все, що я хотів, перевірив. Тим паче, що ще й зремонтував по ходу роботи свою мотокосу. На цьому все, друзі. Бувайте здорові, до нових бачень.